перемога Росії у війні проти України є малоймовірною. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц на партійній конференції соціал-демократичної партії. Коментуючи підтримку, яку надає Україні Берлін, Шольц заявив, стає все очевиднішим, що Росія не лише не має виграти цю війну, а й не виграє її. Також німецький канцлер підтвердив свою обіцянку підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.